Мастіс – це міжнародний освітній проєкт, спрямований на створення сучасної магістерської програми в галузі інформаційних систем. Він об'єднує 17 університетів з різних країн світу. Авторами проєкту виступають університет Ліон-2 імені Люм'єр Франція та Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця. Мы будем разрабатывать магистерскую программу в области информационных систем, и эта программа базируется на опыте, педагогических традициях и инновациях, которые существуют в области IT-образования в Европе и в Украине. Мы будем работать совместно с компаниями, с IT-кластером Харькова, с университетами и с представителями образовательных структур Украины. Як зазначають фундатори Мастіс, цей проект має на меті вдосконалити магістерські програми в IT-галузі, наблизити їх до вимог європейського ринку праці і сприяти більш тісній кооперації університетів із роботодавцями. На зустрічі учасників проекту Мастіс було підписано меморандум про співпрацю між ХНЕУ імені Семена Кузнеця і громадською організацією Харків IT-кластер, яка об'єднує провідні компанії у сфері інформаційних технологій. Мы организовываем большое количество мероприятий для студентов, и это и лекции, и хакатоны, и конкурсы стартапов непосредственно. Поэтому у студентов будут все возможности показать свои проекты непосредственно IT-директорам, участникам рынка. По завершенню нової магістерської програми випускник має отримати диплом, який визнають як українські, так і європейські роботодавці. Наблизити навчальну програму до вимог країн ЄС допомагають провідні фахівці, які працюють у вищих навчальних закладах Франції. Мы в своем сотрудничестве хотели бы внести какие подходы, стандарты, чувство, понимание клиента, конечного получателя продукции, то есть умение работать в команде, выработке общих решений. То есть вот те европейские подходы и методы, которых так не хватает сейчас, еще в наследие, так сказать, подходов советской системы. Ректор Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця наголошує, у новій магістерській програмі теорія нероздільно пов'язана із практикою, і не лише для студентів. Обмінюватись досвідом будуть і викладачі. Таким чином планується вивести освіту в Україні на якісно новий рівень. Якщо ми формуємо програми навчання тільки в професорській середі, то вони мають такий, скажімо, науковий характер. А якщо ми формуємо навчальні програми і вчимо по їм студентам за допомогою фахівців, які працюють у бізнесі, в даному випадку в IT-бізнесі, то це зовсім інші програми. Перших результатів проєкту слід чекати з наступного навчального року. Серед українських вишів до проєкту «Мастіс» долучилися Харківський політехнічний університет, Київський політехнічний університет, Львівська політехніка, Вінницький національний технічний університет та Херсонський державний університет. Нагадаємо, проєкт «Мастіс» започатковано у лютому 2016 року і він функціонуватиме 3 роки. Проєкт фінансує Європейський Союз у рамках освітньої програми «Erasmus+.»